Ймовірно, він впав з пожежної драбини. Сходинки мокрі, думаю, міг послизнутися. Обіцяла допомогти. Це не нещасний випадок, на нього хтось напав? Мені потрібні офіційні докази його непрофесійної поведінки. Він би ніколи не взяв чуже. У мене є докази. Ознаки ураження нервової системи. А ну, вставай! Вставай, кажу. Досить прикидатись. Хлопче. Хлопче, що з тобою? Алло, швидка? Лариса Анатольовна, чого ви така сумна? Та втомилась. Третій тиждень без вихідних. А до відпустки ще майже рік чекати. Ти не повіриш, я вже навіть захворіти готова, щоб трохи виспатись і відлежатись. Та ну, хворіти точно не треба. А, до речі, нам же в цей час профспілка виділяла одну безкоштовну путівку в санаторій. Може, Іван Петрович віддасть її вам? От і відпочинете. Про путівку нічого не чути. Та й навряд чи вона мені дістанеться з нашими новими порядками. Іван Петрович сам тепер нічого майже не вирішує. А Іродіада путівку мені точно не віддасть. До речі, Іродіада Максимівна прийшла сьогодні бадьора і в чудовому настрої. Виглядає просто кров з молоком. Це наша кров, і молоко теж наше, яке ми мали отримувати за те, що працюємо з цим іродом у спідниці. Мар'яна, чоловік після ураження електрострумом. Везіть до лікаря Соболь. Ймовірно, він впав з пожежної драбини. Сходинки мокрі, думаю, міг послизнутися. Цілий місяць склад регулярно бомбили. Виносили дорогий алкоголь. Небагато, по пляшці, 2. Заходять тихо, виходять тихо. Власник складу погрожував мене звільнити, якщо злодія не спіймаю. То це не перша спроба? Знаєте, дивно. Хлопець зовсім не схожий на злодія. Я сам здивувався, такий малий, а вже вправний злодій. До речі, це його. Краде чисто, вікна не розбиті, двері не поламані. По-тихому зайшов, взяв, що хотів, і втік. Господар вже 2 замки міняв. Не допомагає. О, а ось і набір відмичок. Так, котику. Путівка прийшла. Ні, ще нікому не казала. Послухай, я офіційно теж працівник цієї лікарні, тому маю право теж поїхати у санаторій. Ну, ти ж знаєш, як я втомлююсь на цій роботі. Вибач, потім зідзвонимось. Іродіада Максимівна, я чекаю вас на 5 хвилинку, а ви не йдете. Книга відгуків, то ж ваша ідея. То зараз краще разом повідомити колектив про це нововведення. Так, так, я йду. Угу. У вас. А це що? Вже путівка прийшла? А чого ж ви нікому нічого не сказали? Якраз збиралася. Ну, чудово. Ну, ходімо. На око видно, що положення коліна гомілки зміщене. Підозрюю розрив зв'язок колінного солома. Що сталося? Ймовірно, він хотів пограбувати склад, але зірвався з пожежної драбини і невдало впав. Ось мобільний був у його кишені. Я вже в контактах знайшла маму і викликала до лікарні. Пацієнта у відділення, нехай Леся відвезе його на КТ і візьме кров. Можливо, доведеться робити операцію, зшивати зв'язки. Де ви всі? Ви обіцяли допомогти. А навіщо нам ці відгуки? А ось про це якраз і хотіла розказати нам сама Іродіада Максимівна. Я? Так?
Це ж ви підготували оцю безкоштовну профспілкову путівку як винагороду для того, хто протягом дня набере найбільшу кількість позитивних відгуків. Чи не так? А, ви про це? Так, підготувала. Але у конкурсі будуть брати участь абсолютно всі. І ми з вами, Іване Петровичу, не виключення. Софі, вводимо знеболювальне, потім треба буде зробити ЕКГ. Ви мене чуєте? Що з вами сталося? На роботі струмом довбануло. Я на заводі працюю. Погано у вас на заводі охорона праці. Хіба у вас немає електрика, який би стежив за станом провідки? Та я сам електрик. Вийшов до кавового автомату. Взявся рукою за корпус і все, далі нічого не пам'ятаю. Може, десь дріт загалився і напруга на корпус пішла. Ой, що зі мною? Може бути ураження нервової системи і порушення роботи серця. Головне зараз зберігати спокій. І не хвилюйтеся, травми на робочому місці підпадають під дію страхових виплат. Мар'яна, ти думаєш, хоч хтось напише сюди відгук? Сумніваюсь. Ну навіщо ж тоді вся ця історія з книгою відгуків? А хіба ти досі не здогадалась? Наш Ірод у спідниці вирішила привласнити собі путівку. А щоб все виглядало офіційно, вигадала цю книгу. А Іван Петрович, який слухається її, погодився на це. Ось побачиш, у кінці дня відгуків на її користь буде найбільше. Та ну, хто захоче хвалити Родіаду Максимівну? Та вона сама понаписує собі схвальних відгуків. Лариса Анатоліївна, ось результати аналізів, про які ви просили. Дякую, Русланчик. Доброго дня. Доброго. Я шукаю Геннадія Хріменка. Він працює на заводі. Швидка його до вашої лікарні повезла. Ви йому хто? Колега по роботі. Без дозволу лікаря Соболь до пацієнта не можна. Але я повинен його побачити і поговорити з ним. Викликайте вашого лікаря. Я поспішаю. Шановний, не кричіть. Уявіть, що ви пацієнт, а хтось із відвідувачів здіймає крик. Вам було б неприємно, правда? Так. Ходімо зі мною у відділення, разом пошукаємо лікаря Соболь. Я в лікарні. Коли ви мене відпустите, я нормально почуваюсь. Звичайно, нормально. Після такої кількості медикаментів і дози знеболювального. Мені потрібно додому. У мене завтра гра. Футбол. Змагання між командами нашого району. До завтра іначе. Ми тебе точно нікуди не відпустимо, навіть не сподівайся. Краще скажи, що ти робив біля складу, де тебе знайшли? М? Я втомився. Голова болить. Важко розмовляти. Леся, відвези пацієнта на рентген і поквап Хоменка з результатами аналізів. Угу. Є порушення ритму серця, тому я додатково призначу вам антиаритмічні препарати. Софія, принеси, будь ласка, ось це. Ольга Вікторівна, це колега вашого пацієнта. Каже, що має термінову справу. Яку термінову справу? Я хочу поговорити з Геннадієм щодо страхової виплати. Я головний інженер заводу. Дирекція доручила мені. Добре, але недовго. Дякую лаборанту Руслану Хоменку за професійність і
І чарівну посмішку. Ось кров на аналіз нашого пацієнта. Угу. А що це ти ховаєш? Книга відгуків? Я навіть не знала, що вона існує в нашій лікарні. Та це нововведення. Сьогодні зранку запровадили. Тут навіть вже відгуки є. Дякую лаборанту. Хочу подякувати лаборанту Хоменку. Руслан Хоменко найкращий працівник. Що це таке? Відгуки вдячних пацієнтів. А. Ну, почерки начебто різні. Але ж це ти написав сам, правда? За найбільшу кількість відгуків дають путівку в санаторій. А я, якщо сам про себе не напишу, то ніхто не напише. Всі пацієнти завжди тільки лікарям дякують. А про мою роботу взагалі, може, ніхто й не знає. Слухай, ну ти ж нікому не скажеш, правда? Я, якщо хочеш, про тебе теж напишу. Якщо хтось дізнається про це, я нічого не знаю. Лисюня, я тебе люблю. Та не мене, а безкоштовні путівки. Мар'яна, доброго дня. Я щодо хлопця, якого привезли з промзони. У пацієнта пошкоджена нога, його веде лікар Гурський. Дякую, піду поговорю з Володимиром Юрійовичем. Отже, це не нещасний випадок? На нього хтось напав? Мар'яна, його підозрюють у пограбуванні складу. Доброго дня. Доброго. Мені подзвонила лікар швидкої, сказала, що мого сина Сергія везуть у вашу лікарню, що він впав з висоти і пошкодив ногу. Я можу його побачити? Потрібен дозвіл лікаря. До нього тільки що пішов слідчий. Почекайте, поки лікар звільниться. Слідчий, але чому? Вашого сина підозрюють у крадіжці. Що? Не може бути. Він не такий. Сергій чемна, виховна дитина. Він би ніколи. Його знайшли у промзоні біля якогось складу. Не розумію. Він сказав, що після школи піде грати в футбол з хлопцями у нашому дворі. Я до вечора була на роботі, син сам робить уроки, потім гуляє. Я сама його виховую після розлучення. Доброго дня. Я власник складу, який сьогодні знову намагалися пограбувати. Поліції мені сказали, що грабіжник в цій лікарні. І сюди поїхав слідчий Сорока, який займається цією справою. Мені потрібно терміново з ним поговорити. Я ось чого до тебе приїхав. Підпиши документи, що тебе вдарило струмом, коли ти був вдома. Якщо випливе, що це сталося на заводі, у всіх будуть великі неприємності. Я повинен збрехати? Чому? Що ти починаєш? Збрехати. Невже ти хочеш підставити весь колектив? Навести перевірки на завод? У директора почнуться великі неприємності. Думаєш, він залишить тебе на роботі після цього? А от якщо ти підеш нам назустріч, то і ми тебе не забудемо. Заплатимо за лікування, купимо потрібні ліки. І ще 1 тиждень позапланової відпустки оплатимо. Ну, що скажеш? Два тижні. Мені треба маму на обстеження повозити. В неї знову цукор піднявся. Тижня мало буде. Добре. 2 тижні. Домовились. Підпишеш? Володимир Юрійович, в речах хлопчика був набір відмичок, тож я думаю, він не міг випадково опинитись біля складу. Мені треба опитати його перед тим, як власник складу офіційно не висуне обвинувачення. Я все розумію. Але зараз пацієнта краще не турбувати. Ось подивіться. Я думав, розрив зв'язок, але все виявилось набагато гірше. Складний перелом колінного суглоба, кістки розтрощені. Володимир Юрійович,
Вибачте, але у вас своя робота, у мене своя. Я почекаю, поки хлопець прокинеться, і опитаю його. Все. Ну, тоді давайте подивимось, чи приїхала мама хлопчика. Наскільки мені відомо, за законом з неповнолітнім можна розмовляти тільки в її присутності. Мар'яно, а мама мого пацієнта вже приїхала? Так, ось вона. До речі, цей чоловік власник пограбованого складу. Він хотів з вами поговорити. Я не можу повірити, що мій син пішов грабувати склад. Він не такий. Він завжди після школи іде грати в футбол з хлопцями. Але у вашого сина було знайдено набір відмичок. Так, за останній місяць мій склад грабували 6 разів. Ага. А чому ж ви не порушували кримінальне провадження? Ваші колеги відмовляються відкривати кримінальну справу, тому що двері, вікна, все ціле. А алкоголю винесли на таку суму, що можна відкрити лише адміністративну відповідальність. Цей злочинець дуже хитрий, знає, що робить. Грішним ділом я навіть почав свого охоронця підозрювати, але встановив камеру відеоспостереження так, що навіть він не знав. Алло, це я. Я в лікарні. Невдало впав. Приходить слідчий. Він хоче обвинуватити мене. Але не хвилюйся, я нічого йому не сказав. І не скажу. Сергію потрібна вартісна і складна операція. Операція? Так, йому необхідно встановити ендопротез, замінити розтрощений колінний суглоб. Без цієї операції він не те, що в футбол грати. Він навіть ходити не зможе. Ось подивіться, що зняла камера. Це відео все змінює. Треба, щоб хлопець розповів, що він там робив і чому. Знаєш, давай я приїду і все поясню. Але у мене немає заощаджень. Звідки ж я візьму гроші? Я поговорю з головним лікарем. Можливо, частину коштів нададуть благодійні фонди. Але всієї суми лікарня покрити не зможе. Володимир Юрійович, з хлопчиком біда. Тому найкраща медсестра у цій лікарні Леся. Угу. Привіт. Привіт. Ти щось хотіла? Так, я хотіла в тебе роздрукувати документ, у мене просто принтер заглючило. А, ну давай. А звідки у тебе книга відгуків? Вона ж у мене лежала. Так я взяв почитати. Ці схвальні відгуки, знаєш, як бальзам на душу. Значить, недаремно ми працюємо. А лаборант Хоменко. Хоменко. Лаборант Хоменко. Слухай, тут же тільки всі відгуки про тебе. Ну, не всі, лише 5-15. А решта 10 про Лесю. Якось це мені здається підозрілим. Руслан, ти що, сам всі ці відгуки написав, так? Ну, в тебе немає доказів. Ну, знаєш, тобі пощастило, що я сьогодні добра. І я нікому нічого не скажу. Якщо ти мені даси кілька різних ручок і постоїш на стрьомі, поки я буду друкувати той документ, з яким прийшла. Дякую. Мар'яна, а це що, книга відгуків? Так.
І як просуваються справи? Що пишуть вдячні пацієнти? Ну, правду кажучи, вже чимало написали. От і чудово. Давай цю книгу мені, я почитаю відгуки. Після падіння стан погіршився. Оперувати треба негайно. Але я дійсно не знаю, де взяти гроші. Невже мій син справді залишиться інвалідом? А ви що тут робите? Прийшли повзловтішатись? Лікарю, можна вас на декілька слів? Це дуже важливо. О, Іван Петровичу, а я якраз йшла приймати документи. Угу. Медикаменти. Так за документами чи за медикаментами? За медикаментами. А мені здалося, Лариса Анатоліївна, що ви куняли. От що подумають наші пацієнти? Скажуть, що медперсонал спить на робочому місці замість того, щоб працювати. Іване Петровичу, Що? я так втомилася. Організм відмовляється працювати. А до відпустки ще спробуй доживи. От якби мені путівку у санаторій. Так, Лариса Анатоліївна, умови отримання путівки прозорі. І для всіх однакові. Так що ідіть працюйте. Без сумніву, найкращим працівником лікарні є Іродіада Максимівна Ференс. Іродіада Максимівна, можна? Що вам треба? Поговорити. Про путівку у санаторії. Ви ж знайомі з заступником міністра. Раптом є можливість отримати путівку у санаторії. Мені б так хотілося відпочити хоч трохи. Але в нас вже є одна путівка. Змагайтеся у конкурсі, Іван Петрович оголосив умови. Я щось не вірю, що у мене є хоч один шанс перемогти у цьому конкурсі. Я навіть цю книгу відгуків бачила лише один раз, коли Мар'яна її заводила. Та й хто захоче писати мені подяку. От я й подумала, може, ви зможете допомогти мені з путівкою, поза конкурсом? А чому ви одразу не сказали, що ви прийшли просити про послугу? Звичайно, я вам допоможу, якщо ви допоможете мені. Я навіть і не знаю. У міністерстві знають, що Іван Петрович не ідеал. Але мені потрібні офіційні докази його непрофесійної поведінки. Непрофесійної поведінки? Так. Наприклад, він дивиться футбол посеред робочого дня. Допоможете? Тут всередині маленька камера. Просто поставте це в кабінеті головного лікаря, коли він буде дивитися черговий матч. Вам мама дзвонила. У мами діабет. Вона не ходить. Я не казав, що я у лікарні, щоб вона не хвилювалася. Зараз я передзвоню. Що за чортівня? Стривайте. Спробуйте дотягнутися рукою до кінчика носа. Що це зі мною? Порушення координації, послаблення рефлексів, ознака ураження нервової системи. Це негативний вплив електричного струму на ваш мозок і нерви. Але ж це не назавжди. Хто знає, реабілітація може тривати кілька місяців, а то й більше. І як я буду працювати?
За що ми з мамою будемо жити? Ви обов'язково маєте отримати страхову виплату, адже травмувалися на робочому місці. Мій начальник Аркадій вмовив мене підписати заяву, що мене вдарило струмом вдома. Жодної страхової виплати я не отримав. Ваш син вже в операційній. Його готують до операції із встановлення ендопротезу. Ви повинні підписати офіційну згоду на проведення операції. Але я не розумію. Ви ж сказали, що ця операція, ендопротез дуже дорого коштує. У мене немає таких грошей. Всі необхідні кошти для операції вже внесено в касу лікарні. Не зрозуміла. А хто ж це зробив? Власник складу. Але чому? Іване Петровичу, я на хвилинку. Угу. Пам'ятаєте, ви вчора дуже нервували через те, що не встигли подивитись матч своєї улюбленої команди. Ну, нервував, то що? Вам просто необхідно подивитись ось це відео, щоб не нервувати. Відео? Навіть не знаю, як вам дякувати. Лікар сказав, ви оплатили операцію моєму сину. Але я не розумію, чому. Коли я розпочинав свій бізнес, мій перший склад згорів. Закоротило стару проводку. Я на всьому економив, тому не застрахував свій товар. Міг збанкрутувати. Уявляю, що ви пережили. Мені допоміг один чоловік. Він тримав неподалік мого складу СТО. Дав мені грошей і сказав, повертати не треба. Без повернення. Колись таку саму суму грошей йому на лікування дала одна хороша людина з умовою, що він віддасть їх тому, для кого вони будуть питанням життя і смерті. Я хочу повернути свій борг, тому і віддав ці гроші вашому сину. Але я не зможу віддячити нікому тим самим. Я дуже мало заробляю. А зараз мені потрібен експедитор з гнучким графіком. Подумайте, може, захочете змінити роботу. Ви такий добрий до нас. Я не розумію, чому. Я думала, ви ненавидите нас. Ви ж впевнені, що Сергій пограбував ваш склад. Спочатку я так і думав, поки не побачив ось це. Я ж казав, що він не зможе. Слабак. Ти ж не візьмеш його в команду. Я й не збирався. Просто хотів провчити цього маминого синка. Якщо сторож його знайде, поліція все спише на нього, а нас ніхто не спіймає. Це мій Сергій. Що це означає? Хто ці хлопці? Я їх ніколи не бачила. Я не знаю, я показав це відео слідчому, коли ваш син отямиться після операції, він поговорить з ним, щоб з'ясувати правду. Мар'ян, треба подзвонити в соціальну службу. Мій пацієнт залишив вдома безпорадну матір. Спочатку вона йому дзвонила, а він не встиг взяти слухавку. Потім він їй передзвонив, вона не бере слухавку. Жінка лежача, може, щось трапилося. Гаразд, Ольга Вікторівна, я все зроблю, не хвилюйтесь. Ольга Вікторівна, пацієнт з ураженням струмом. Ми його госпіталізували з того ж заводу, що й попереднього вашого пацієнта. Везіть до мене у відділення. Доброго дня. Вибачте, скажіть, чи не у вашій лікарні мій друг Сергій? А, так, він у лікаря Гурського. А ви що хотіли? Ми в одній футбольній команді. Сергій сьогодні не прийшов на тренування, сказав, що впав і ногу пошкодив. Хотів би його навідати. Вашого друга зараз оперують. Операція складна і буде тривати довго. Тямиться він лише завтра. Але дозвіл на відвідання повинен дати лікар. Добре, я завтра прийду. А слідчий до нього приходив? Так, він і зараз десь в лікарні. Якщо вам є що сказати, я його знайду. Ні, дякую. Мар'яна.
Софія, терміново вводимо антиаритмічне. Вираження порушення серцевого ритму, ознаки важкої блокади. Що сталося? Що з Аркадієм? Ураження струмом, так само, як і у вас. Щойно привезли з роботи. До речі, не хвилюйтеся за маму. Працівники соціальної служби скоро до неї приїдуть, наш адміністратор цим займається. Дякую вам. Софій, я відчуваю у пацієнта щось під шкірою. В районі лівої підпахви. Все зрозуміло, це вживлений кардіостимулятор. І, напевно, він перегорів від удару струмом. Без нього пацієнт не зможе жити. Потрібно буде встановлювати новий. Алло? А Аркадій Петрович не може зараз взяти слухавку. Він в лікарні у важкому стані. Порушення роботи серця. Я перепрошую, а хто це дзвонить? Директор заводу. Дуже приємно. Тоді послухайте, вашому робітнику потрібна буде вартісна операція. Заміна кардіостимулятора. Послухайте. Чекайте. Кинув слухавку. Сказав, що жодної компенсації від заводу він не отримає. І навіть не схотів вислухати. Влад? Ти звідки тут? Ти ж обіцяв мовчати. Я нікому нічого не казав. Це правда. Будь ласка, візьми мене в команду. Ти ж обіцяв. Я тобі не вірю. І якщо ти нічого не казав, чому слідчий ошивався тут цілий день? Чому сьогодні у наш двір приїжджала поліція та показувала якесь відео зі мною? Розпитували, чи знає мене хтось? Твоя робота. Чесне слово, я навіть мамі не казав. І не скажеш. Ти що робиш? Не сіпайся, гірше буде. Ігор Вадимович, вибачте, що так рано. Здається, я схопив того, хто вам потрібен. Добре, домовились. Угу. Дякую. Чекаю дзвінка. Генка, я що, теж в лікарні? Але як вас вдарило струмом? Треба було одразу відрубати ту гілку мережі. А я ходив до директора узгодити це питання. Але він був зайнятий і не схотів зі мною говорити. Я тоді вирішив якось заізолювати провідку за цим кавовим автоматом, щоб ще хто-небудь не постраждав. І ось. Лікар каже, перегорів ваш кардіостимулятор. Потрібно міняти. Та це ж така купа грошей. Директор відмовився допомогти. Лікар намагалась з ним поговорити. Але ж ви так перед ним вислужувалися. Примусили мене підписати ті липові документи, щоб я відмовився від страхової виплати. А в мене ускладнення, я ще кілька місяців буду непрацездатним. Мамі допомагає соціальна служба, поки я тут.
Але коли я повернуся, за що ми будемо жити? Я знаю, що вчинив як остання падлюка. Але тепер на своїй шкурі я розумію, як це залишитись без допомоги. Якби не цей запис із камери спостереження, ми би досі думали, що ти досвідчений крадій. Але це відео змусило мене засумніватись. І мої колеги попитали підлітків у твоєму районі і дізнались багато про хлопця на ім'я Влад, якого затримав Володимир Юрійович. Може, розкажеш, що ти робив біля того складу? Я дуже хотів потрапити у нашу районну футбольну команду. А Влад там головний. Хлопці не приймали мене, били. Але я кожен раз приходив на тренування і вірив, що колись я отримаю свій шанс. І от вчора Влад сказав, щоб я йшов до того складу. Мовляв, там про все поговоримо. Потрібно пройти випробування. Зможеш? Завтра будеш з нами грати. Готовий? Так, Залізеш по драбині, підбереш ключ і тихо відкриєш двері. Світло не вмикай, щоб сторож не засік. Принесеш пляшку текіли і все. Ти в команді. але ж це незаконно. А якщо мене зловлять? То постарайся, щоб не зловили. Ми будемо поруч, і я свисну, якщо побачу сторожа. Ну що, йдеш? Або нам на завтра шукати іншого гравця. Я поліз нагору, але нога зіскочила, і я впав. Я сподівався, що Влад виконує обіцянку і візьме мене в команду. Цей Влад вже притягався до кримінальної відповідальності за зберігання і розповсюдження наркотиків. Мої колеги перевірили склад і виявили у стіні тайник, а в ньому сліди від зберігання невеликих партій наркотиків. І там повсюду відбитки Влада. Думаю, ці крадіжки алкоголю були прикриттям в очах його дружків. А насправді він пробирався на склад для того, щоб у надійному місці під охороною ховати свій товар. І мене тепер теж будуть судити. Власник складу сказав, що не буде писати заяву. Але на майбутнє. І не думай про крадіжку. Зрозуміло? Одужуй. У мене сьогодні вихідний, тож я зайшов провідати вас. Давай знайомитись, я Богдан. Сергій, дуже приємно. Сергійко, це той добрий чоловік, який допоміг нам, оплатив тобі операцію. Як ми можемо вам віддячити? Люблю грати в шахи, але компанії немає. Ти вмієш? Зовсім трошки. Ну, то не страшно. Я навчу. Для початку потрібно розставити фігури. Лариса Анатоліївна, ну як ви виконали моє прохання? Так, звісно. А як щодо путівки? Я дам запит, подивимося, чи зможуть вони виділити ще щось пільгове. А це що у вас? Книга відгуків? Вона що, весь цей час була у вас? Я ж не винна, що ваш адміністратор така неуважна. Не стежить за тим, де знаходиться книга відгуків. А як же пацієнти могли написати про мене хоч один відгук, якщо книга відгуків весь цей час знаходилась у вашому кабінеті? Не пощастило. Так, слухаю. Всі погодились? Дякую, я йому перекажу. Угу.
Дзвонила начальник відділу кадрів. Я попросив її поговорити з нашими працівниками, пояснити, що вам потрібен новий кардіостимулятор, запитати, чи готові люди скинутись. Всі готові. Тому давайте номер карти. Не можу повірити. Я попрошу вас, запросіть слідчого. Він же знає закони. Я змусив мого колегу підписати відмову від страхової виплати, бо цього від мене вимагав директор. Хочу порадитись, як можна виправити ситуацію. Не хвилюйтесь, все буде добре. Ну що, зачитую підсумки. 15 відгуків на користь лаборанта Руслана Хоменка. 10 відгуків на користь медсестри Лесі. 11 відгуків на користь адміністратора Мар'яни. І аж 21 відгук на користь Іродіади Максимівни. Ну, що ж, це чесна перемога. Згідно з умовами конкурсу, путівка у санаторій моя. Але ж, Іродіада Максимівна, ви ж самі принесли цю книгу відгуків. І хто знає, скільки вона була у вас в кабінеті? На що ви натякаєте? Ви хочете мене в чомусь звинуватити? Краще на себе подивіться. Чим ви займаєтесь на робочому місці? І інші. Хай подивляться. Іване Петровичу, пам'ятаєте, як ви переживали за цього пацієнта? Скільки зусиль доклали, щоб зібрати необхідні кошти на операцію, лікування за кордоном. Ось бачите, операція пройшла успішно. Пацієнт одужує. Іване Петровичу, я так пишаюсь, що працюю з вами. Лариса Анатоліївна, так ось чому ви оздобили мій кабінет. Іване Петровичу, я все можу пояснити. Я так хотіла цю путівку і розуміла, що шансів у мене майже немає. Чому ж немає? У вас цього року ювілей. 25 років роботи в нашій лікарні. Ого! Так що особисто я вважаю, що ви маєте повне право отримати цю путівку і поїхати в санаторій. А? Іване Петрович, дякую! Друзі, дякую! А як же схвальні відгуки вдячних пацієнтів? Так, Хоменко, ти знаєш, ще від Іродіади Максимівни я чекав на щось подібне. Але від вас, слухайте, ну навіщо ви підробили схвальні відгуки самі про себе? Іване Петровичу, там же різні почерки. Я нічого не робила. Це Хоменко за мене написав. А я просто за компанію. Ми просто думали, що ви нічого не помітите. Хоменко? Так ось для чого ти витягнув у мене новий набір ручок і маркерів.